На Черкащині визначили переможців обласного етапу «Вчитель року 2024». Сміло представляли четверо освітян в номінаціях «Географія» та «Фізика». До привітань вчителів долучився і заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Олександр Шамрай. Ми гордимося, коли лунає Черкащина, що це місце сили, що в нас є переможці. Гордимося минулого року переможницею вчителем початкових класів 3-ї Смілянської школи, яка принесла славу для нашої Черкащини, ставши переможцем в Україні. Тому ж зичу вам добра, тепла, разом йти до перемоги, і щоб ми разом підтримали наші Збройні Сили України. Слава їм і слава Україні! Під час церемонії вчителі взяли участь у челенджі «А ви про мене ще не знаєте?» та експрес-презентації «Моя формула успіху», у ході яких вкотре продемонстрували свою професійність. Стелилася доля, як шлях барвінковий. Улюблені учні, проєкти, пригоди і радість моя, мов повне відерце, бо школа для мене – мелодія серця. Карту, телурій, глобус, тема світу, комп'ютер, смартфон, електронну документацію не забути. І в конкурсах різних рівнів бути чи не бути. Та звісно ж бути. Займаюся улюбленою справою. Вважаю, що для того, щоб з користю навчати інших, необхідно вчитися самому і вчитися постійно. Я жінка, я мати, я багатодітна бабуся. Я маю зятів, яких, ну, я дуже пишаюся, вони військові офіцери. 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Вони там, а ми тут. Чекаємо їх з вірою, з надією і з любов'ю. За результатами всіх змагань обласного туру журі визначило переможців і лауреатів. Зокрема, в номінації «Географія» переможцем стала Даушкіна Анна Васильівна, вчитель географії нашої Смілянської школи номер 15. Вона, як одна з переможців, найближчим часом продовжить змагання на національному рівні, тож зичимо їй гідно представити Черкащину і особливо нашу Смілу.